Шоу «Ретро-оптіво» влаштували у Хорватії. Цьогорічну виставку присвятили легендарні моделі «Citroën DeShow», або ж, як називають цю автівку на Балканах, «гидке качення». Бо в 40-х роках, коли машина зійшла з конвейера, вона була дійсно дешевою, а от дизайн вважали не надто привабливим. Тим не менш, сучасні шанувальники ретрокарів прикрасили своїх залізних коней, деяких навіть перетворили на електромобілі. Комусь подобається почуття ностальгії, інші хочуть облаштувати своє життя у екстравагантній манері. Чимало людей обожнюють ретро-машини, тому що вони надзвичайно милі, від них віє теплом і затишком. Коли я їду дорогою, мене вітають дітлахи, і це дуже зворушливо.